Розробляти ракетоносії, запускати космічні апарати в космос, управляти ними на орбіті та повертати їх назад. Уряд України відкрив космос для приватних компаній. Як повідомляється в пояснювальній записці, законопроект спрямований на підвищення інвестиційної привабливості та створення конкурентного середовища для розвитку космічної галузі в Україні. Це економить гроші державні для виконання задач і дає можливість державі вибирати кращого виробника рішень для своїх нужд. Про те, що потрібно знімати держмонополію на космічну галузь, говорили давно. Але проект подали на розгляд лише 29 серпня 2019 року, в перший день роботи нового парламенту. В середині вересня Рада прийняла його в першому читанні, через три тижні – у другому. А 25 жовтня президент Володимир Зеленський закон підписав. Оскільки космос був недосяжний для приватних компаній, вони піклувалися земними питаннями. Організовували школи та лабораторії, створюючи сприятливе середовище для молодих спеціалістів. У Дніпрі прикладом слугує інженерингова школа «Ноосфера», що працює на базі університету Олеся Гончара. Олександр Добродомов навчається на четвертому курсі фізико-технічного факультету. Він разом із командою інших студентів два роки працює над проєктом «Студентська ракета». Наша команда повністю створила сімейство ракетоносіїв, от самого начала с проектирования, конструирования и до изготовления его в то, що називається в металі. Нещодавно Олександр із командою запустили ракету на 7 кілометрів, але під час пуску виникли проблеми з електронікою. Спроба виявилась невдалою. Наразі у студентів є час провести роботу над помилками і навесні спробувати ще. Це образовательний проект, який створений для того, щоб допомогти студентам обрести їх спеціальність. Студенти, які участвують в цьому проєкті, вони отримують практичні знання, яких більше в даний момент нігде не получить. Компанію Олександру складає Ельвіра Амінова. Дівчина також навчається на четвертому курсі фізико-технічного факультету. Вона спільною з командою хоче розвивати ракетомодулювання в Україні, зокрема в Дніпрі. Поки ми починаємо з таких маленьких ракет, 7 тисяч, далі буде 20, потім ще більше. Будемо робити систему навігації, управління, щоб точно повертати ракету на полігон, а не втрати де-небудь, а далі вже космос. Студенти вже розробили ракетоносій, що підіймається на висоту 20 кілометрів. В розробці ракетоносій, що підіймається на 60 кілометрів та понад 100. Над цим працює команда з 18 студентів. Поки що для їх ракет надлегкого класу достатньо полігону в межах міста. Та чи зможуть вони запускати ракетоносії надважкого класу з космодрому в Україні? На це запитання Михайло Рябоконь відповів однозначно. В Україні невозможно построити космодром, невозможно, тому що ви повинні розуміти, що перша ступінь буде падати на віддаленні 500 кілометрів від точки пуску. Но она может в аварийной ситуации упасть через 10 километров, через 20, через 100. Мы находимся в густонаселенной европейской части страны. Зміни в законі набудуть чинності 29 січня 2020 року. Але приватні компанії, як і раніше, не зможуть створювати ракетну та космічну техніку військового, а також подвійного призначення. Проте українським космічним підприємствам більше не потрібно просити дозволу держави, щоб провести переговори з іноземними компаніями, наприклад, про залучення інвестицій в свій проект. Кирило Цитков, Микола Худалій, Володимир Черенков. Про Дніпро сьогодні.